У рингу Хмельницької спортивної школи «Буревісник» боксує 16-річна Єлизавета Воєводко та 15-річна Ауріка Кострицька. Ауріка – п'ятиразова чемпіонка України та чемпіонка Європи серед одноліток. На останньому чемпіонаті України в Ужгороді в березні цього року боксерка стала переможницею і пройшла відбір на участь у чемпіонаті Європи в липні у Грузії. Зараз ви бачите уривок поєдинку з чемпіонату України. Ауріка Кострицька у синьому куті. Спортсменка каже, досвід змагань для неї важливий, особливо міжнародних. Тому що вони з других країн ведуть бокс по-інакше, ніж ми, українці. Ауріка, як і решта боксерок, тренується щодня по 2 години. Перед змаганнями, каже спортсменка, тренується 2 рази на день. До чемпіонату України, додає Ауріка, навчально-тренувальний збір проводили на базі своєї школи. Щоправда, додає, суперниць для спарингу своєї ваги і технічного рівня не було. Ми з дівчатами не боксували, а ми тільки з хлопцями боксуємо. 16-річну Єлизавету Воєвудку, фінальну сутичку, якою ви зараз бачите, вона в червоному куті, боксувала серед молоді і спершу судді оголосили переможницею її. Та згодом переглянули своє рішення і віддали золото Олександрі Нечепоренко. Єлизавета відтак посіла 2-е місце. Всі суперниці були достойні і були важкі, напружені поєдинки. Можливо, десь я і не допрацювала. Це дає змогу ще більше працювати над собою, над своїми якимись помилками, які я допустила під час поєдинків. Єлизавета говорить, другі номери можуть отримати шанс брати участь у міжнародних змаганнях, тому готується до молодіжного чемпіонату Європи, який планується в жовтні в Ірландії. Я надію, що все ще може щось помінятись, і я все-таки поїду на Європу. Тренер боксерок Богдан Синчук говорить, у чемпіонаті України брала участь ще одна боксерка Тетяна Іванова. Вона стала бронзовою призеркою. Та додає, ці 3 дівчат займаються в його секції понад 5 років, і в них простежується прогрес. Вони особливо талантливі, особливо наполегливі. За словами Богдана Синчука, прогрес за останні 5 років простежується і в жіночому боксі України, і Європи загалом. А те, що вихованки переходять в інші вікові категорії, спонукає підвищувати конкурентну здатність. Зовсім інший бокс. Він жорсткіший, він швидший, безумовно, набагато виріс як фізично, так і тактично, технічно. Тренер додає, чемпіонат України в Ужгороді – перші серйозні змагання боксерок після затяжного періоду локдауну. Тренувань і підготовки до змагань в умовах карантину, тренер каже, не припиняли, лише дещо змінили формат. Богдан Синчук каже, у боксі неможливо повністю перейти в режим онлайн. Ні в якому разі не можна переводити, це неможливо практично. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.